До ситуації в зоні АТО. У штабі повідомляють, найбільш напруженою ніч була в передмістях Донецька і Горлівки. Там бойовики посилили свої атаки. У районі Горлівки вони застосували великокаліберні кулемети, гранатомети та міномети. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по наших позиціях в Пісках, Опитному, Авдіївці та на шахті Бутівка. 7 разів противник зі стрілецької зброї та гранатометів обстрілював Мар'їнку. Наші опорні пункти в Троїцькому та Новгородському були обстріляні з гранатометів різних систем, а по українських укріпленнях в Майорську та Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм. Також мінометному обстрілу піддалися позиції сил АТО в Красногорівці. Гранатомети та стрілецьку зброю проросійські бойовики застосували по наших опорних пунктах біля Кодеми, Старогнатівки та Новогригорівки. І у прес-центрі адміністрації президента з питання ТО повідомили, що за минулу добу один український військовий загинув, трьох поранено.